Привіт, всім привіт, а тебе місто Бориспіль, яйця по 2 гривні 29 копійок, сирочки глазуровані 8,20, 11 злагода і з маком 9,30, по знижці з карточкою дешевше. Ще сирочки 8,80, 11,30, дольче. Ось такий сирочок з крем-брюле 13,40. Дитячий сирочок картошка злагода 13,60. Кефір яготинський 2,5% жирності 30,90. Приправи паприка 15,90. Мускатний горіх 9,20. Своя лінія куркума 9,20, насіння льону 12,90. Молоко яготинське 38,30 за літр. Слов'яночка 32 гривні 90 копійок за літр. Лактель молоко літр 36,70. Молоко пряжене 34,90 простоквашино 870 грамів. Дріжджі спиртові 29,40, 0,5. Так, це адигейський сир 51 гривня 70 копійок. Сир горіховий Комо 41 гривня 90 копійок 150 грамів. І ще був сир Гауда Комо 34,40. Так, ще Комо Кантрі, 41 гривня 90 копійок, 160 грамів з кібочками. Комо сирки плавлені по 10,90 з різними смаками. Бекон, зелень, паприка і вершковий. Так, для тостів сир 28,90. Ще ось такі трикутничками 41 гривня 50 копійок. Звенигора плавлений 14,50 по знижці. Жульєн Моліндам сирок і Моліндам Холандер. І вершковий. По 13,30. Сир м'який 37,90 делюкс. Із зеленню крем-чіз 37,90. По акції дешевше 36. Ну, по карточці. Звенигора сир 50-70. 79,90. Ось такий твердий сир. Сосиски для хот-дога розумний вибір. 38,80. Сметана злагода 23,30. Сметана простоквашина 21 гривня 80 копійок. І 15% 19,40. Президент вершки 41 гривня 90 копійок. Айран 20,90 і 31 гривня. Сир кисломолочний 33,90, своя лінія 300 грамів. І сметана своя лінія 31 гривня 80 копійок. Масло злагода 47,60 180 грамів. Сосиски своя лінія м'ясна лавка, дитячі варені 44,90. І сосиски з сиром 44,60. Шинка 22,16 за 100 грамів. Ковбаса своя лінія. М'ясна лавка губернська 49. Лікарська ковбаса Добров 21 гривня за 100 грамів. Сервелат нарізка Добров. І салямі преміум 21 гривня і 30 гривень. Салямі італійська Добров 29,46 за 100 грамів. Добров сардельки свинячі
20,87 за 100 грамів. Люля-кебаб 61 гривня 30 копійок. Часникові ковбаски Глобино 65,80. Філе по знижці куряче 13,39 за 100 грамів. Стегна сальса свинячі 9,89 за 100 грамів. Кетчуп Дероні 47,60. Кавказька гарчиця гостра. А ні, це не гарчиця, це аджика 16,40. Ось гірчиця верес діжонська 20,90. Морозиво Хрещатик по знижці. Пломбір біле, шоколадне і з гущеним молоком крем-брюле. Воно по 21 гривні 40 копійок по знижці, а з карточкою дешевше. Новинка томатне пюре 47,50. Так, соус теріякі ізобіліті 39,90 за 200 мілілітрів. Соус чілі 33,70 дероні. Морозиво Руть в брикеті 100%. І Хрещатик пломбір сендвіч. Сангрія Руть. Ціни 16,40 сангрія. Хрещатик 24,60. І 100% Руть брикет 13,40. Гарна знижка. Морозиво три ведмеді фісташкове велике 121 гривня 90 копійок. Так. Масло делюкс кисловершкове 65,50. Масло молокія солодковершкове 53,20. І знижка на цій неділі гарна на масло білосерківське 82% жирності 51 гривня 50 копійок. Морозиво полуниця ківі Руть і чорне печиво. Ескімос такий ще Руть. Ціни 13,40, 14,90 і 25. Морозиво факел з гущеним молоком 23,90. Оселедець шматочками 52 гривні 90 копійок. Так, це оселедець 850 грамів. Норвен 111,90. Ще ось такий оселедець. 61 гривня 30 копійок. Веладіс. І Норвен 250 грамів 54,50. Паста і корка Веладіс 54,90. Креветочна 45,50 за авокадо. Ікра тріски 34,60. Ікра сайди 41 гривня 90 копійок. Морський коктейль 62 гривні 90 копійок. Норвен сьомга 210. Ціни на паштети. Консерви тірольські, паштет м'ясний 25,20, свинина 56,50, паштети помадо 23, скумбрія 40,40, банці, ще сардина 37, шпроти 43,50. Арктичний голець і горбуша 28,41 за 100 грамів. Скумбрія з головою 14,44 за 100 грамів. Лосось атлантичний 33 гривні по акції. Лосось ще банга 40,40. Скумбрія 60,90. Боцман.
Консерви шпроти 34,90, сом 47,80, 230 грамів. Шпроти 57,60, 190 грамів. Фарш лососовий Веладіс 54,90. Креветки 172 гривні 90 копійок. Ще креветки. Двісті сімдесят сім гривень 90 копійок і 285,80. Кілька в томатному соусі 27,40, 230 грамів. Крабові палички водний мір 57,90 за 250 грамів. Вареники Геркулес картоплі лісовими грибами 32 гривні 50 копійок 440 грамів. Пельвені з свининою та яловичиною розумний вибір 800 грамів. І пельмені курячі 92 гривні 80 копійок з яловичиною. Суміш овочева Юніор 400 грамів 28,50. Суміш овочева мексиканська своя лінія 25,90. Сідер своя лінія 33 гривні 90 копійок. І фрателі 30,60 напій винний. Мув он тонік 29,90. Нове пиво лагер 22 гривні 90 копійок. Так, шоколадка по знижці 8 гривень з лаймом. Батончик кітка 22 гривні 30 копійок. Бум драже 9,30. Суп харчо 22 гривні 40 копійок. Каша вівсяна по 9,10. І товар в дорозі желе по 14,40. Корм для котів 25,80. Ще 23,80 в банках. І ось такий по 7,80. Паста Блендомет 51 гривня 63. Папір туалетний Диво 21 гривня 90 копійок. Ще паперові рушники 27,50. Прокладки Лібрес 14,90 і Белла 20,70. Знижки на прокладки Натурелла 40 гривень 55. Підгузки 124,185,90. Прокладки Always по знижці, різні ціни. Ще Libre 3,50,14. Підгузки 149,90. 237,70 памперси. Ще прокладки 23,13. Щоденні. По знижці 44,90, 24,90. Савекс порошок 23,50, 26,50. Савекс ополіскувач 89,90 кондиціонер. Савекс великий 1,5 кг 199,90. Ні, 4,5 кг. Гала аква пудра 1,8 кг, французький аромат 88,70. І Гала 3,6 кг, французький аромат 153,80.
Ариэль в капсулах 161 гривня 80 копеек. Засіб для прання лоск 114 і Тео Бейбі 101. Миючий засіб для унітазу «Розумний вибір» 9,50. Господарські рукавички 12,50 «Розумний вибір». Фейрі з лимоном 31 гривня 50 копійок. Рідке мило Тео 31 гривня 50 копійок по знижці. Мило онлайн 31 гривня 50 копійок. Ще мило Тео 31 гривня 50 копійок. Мило Дуру 62 гривні 50 копійок. Мило Доктор Санте 12,70 за 100 грамів. Гель для душу ось такий 75,60 250 мілілітрів. Марсельєз з персиком, гель для душу, 35,40. Мило дитяче зелена аптека, 10,90-10,30. Шампунь по знижці Романтік, 61 гривня, 90 копійок. І лак для волосся 32 гривні 70 копійок.